Що б ви сказали, якщо зараз зустрілись би з собою маленьким? Було б про що поговорити. У Дніпровському прихистку вечірній театр переселенцям показали виставу «Свист крізь дірку в зубах». Це спектакль, який дозволив зійтися двом різним світам – дорослому та дитячому. Що з того вийшло і як на це відреагували глядачі – дивіться в нашому наступному сюжеті. З міцними напоями та нервовою роботою. Такою з'являється головна героїня на початку спектаклю. Чому мені телефонує наш контрагент і нагадує про те, що ми повинні були пролонгувати договір? А ось ця маленька дівчинка – це теж вона, тільки з минулого. Я сиділа на кухні і читала ту газету. За магією сценарію, маленька дівчинка, як спомини з минулого, пробуджує заклопотану дорослу жінку. Так вона згадує, чого прагнула насправді, про що мріяла, яким бачила світ. Глядачі ж від побаченого у захваті. Тут була і трагедія. И воспоминания юности, ребенком, как она была, потом за вот это, как она возродилась назад, как она это вспоминала, свою мечту, все вот это, она хотела быть летчиком, у нее не получилось, в жизни всякое бы влюбилась, тоже не получилось. Очень понравилось мне, очень. А я хотела быть летчиком. Да, она с детства хотела. Но когда я в интернате была и кончала школу, я написала МВС, ну туда, в министерство, а нам сказали, мне ответ пришел. Мы для одной женщины барак не будем строить. Вот это мне очень понравилось, даже за душу взялося. Тепер же ділитися откровеннями черга й самих акторів. Я не можу сказати, що мені було дуже складно, адже я десь всередині дитина. Я не можу якось ще сказати, що я якась доросла людина, і в мене в самої є дитина, їй ось 6 років, і я, спостерігаючи за нею, дивлячись, як вона реагує на різні ситуації, на її реакцію, брала щось від неї. Мені не було складно, мені було дуже цікаво якраз грати цю суворість, дуже цікаво. Як я кажу, що нехай вона буде на сцені, а у житті треба бути доброю людиною. Тому отут по максимуму суворіше, як умога. Тим часом режисерка розповідає, вистава ця не нова. Вперше її показали ще у 2015 році, а у 2020-му зробили оновлену версію, яку вже у воєнний час знову трошки переробили. Додали живої музики. Була музика вкл-викл. Але ж розумієте, що якщо ми будемо грати в таких умовах, до цього ми грали дров у іншому шелтері, було просто на кухні. Ось просто на кухні. До цього ми грали в кафе. Ми ж не будемо тягати ту апаратуру, світло і все таке. І цей варіант так, він родився зараз тут. Оновлену виставу театрали показали переселенцям вже тричі. Коли зберуться наступного разу і чи з цим спектаклем, точно не знають. Але обіцяють, знов викладуться на всі 100. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».